Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Великої повномасштабної війни, а після великого скандалу з укриттями у столиці, коли просто перед закритим укриттям загинула людина, перевірили зараз з моменту того скандалу більше тисячі укриттів, а це трохи менше чверті лише всіх столичних укриттів. І от з цієї чверті 44% були зачинені або повністю непридатні для використання. Власне, після минулого тижня, після вихідних, які пройшли в перевірках, навіть в батьківських чатах почала ширитися інформація стосовно того, що від сьогодні школярі підуть на дистанційне навчання, а школи перетворяться на цілодобові укриття для всіх. І більш того, була навіть інформація, що начебто вчителів будуть зобов'язувати чергувати в нічні зміни для того, щоб в разі повітряної тривоги відкривати швидко укриття. Ну от ми, щоб перевірити всю цю інформацію, знову ж таки відправили нашого Антона Пшеничного. Він все зібрав докупи, всю перевірку сховищ і зараз розкаже нам останні новини. Антоне, ще раз вітаємо. Ще відомо слово. Колега, доброго ранку. Цими вихідними мережа буквально годіла. Годіла вона саме через ті повідомлення, що від сьогодні школярі йдуть повністю на дистанційне навчання, а в столиці є ще класи і школи, які продовжують своє навчання. Тобто старшачки вже пішли мультипредметне тестування, а от першачки точно ще навчаються. І школи мали перетворитися на цілодобові укриття. Писали це вчителі з посиланням на конкретні рішення постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій КМДА, датоване 1 червня. Також говорили дійсно про те, що чергувати в укриттях будуть самі освітяни, навіть вночі. Почнемо з дистанційки. Справа в тому, що засідання комісії 1 червня не було. Його перенесли. І воно відбулося 2 червня. Відповідно, інформація щодо дистанційки виявилася фейком. Інформацію потім згодом почали спростовувати і в шкільних чатах, точно, що дистанційки не буде. Очне навчання залишається. Так само спростувала цю інформацію речниця столичної адміністрації Катерина Баранова. Не йшлося про дистанційку і на засіданні комісії 2 червня, яка от вже фактично відбулася. Відповідно, дистанційки не буде, не планується принаймні. А ось щодо чергування освітян у школах, питання залишається відкритим. Після засідання комісії з питань ТЕП та НС, директор департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук пояснив, в першу чергу стежити за укриттями і вдень, і вночі будуть не вчителі, але залучати освітян може, наприклад, районний відділ освіти. В нашому місті є комунальна організація, яка називається «Муніципальна охорона». Вона використовується і вже зараз залучається до охорони об'єктів. Крім того, у нас в районах є добровольчі формування територіальної громади, які теж через батальйони ми можемо залучати до охорони функцій. Якщо у балансоутримувача є можливість своїх працівників визначити комендантів, це добре. Зараз столична влада працює над тим, щоб укриття були абсолютно доступними цілодобово. Йдеться про укриття всіх форм власності і школи, зокрема. Це підкреслював вже мер столиці Віталій Кличко. Ухвалене рішення про цілодобовий доступ до укриттів обов'язково до виконання всім установам і закладам. Обов'язково до контролю кожного. Всім відповідальним службам. Також до контролю за доступом буде долучена громадськість. Після того, як масштабна перевірка укриттів почалася в столиці, у Києві, перевірки почали також інші міста. Так, сьогодні, наприклад, стартує масштабна перевірка сховищ на Одещині. Планують проінспектувати усі без виключення захисні споруди. Займуться цим спеціальні комісії, що будуть складатися з представників ДСНС, поліції, органів влади та інших структур. На Одещині також наголошують, що доступ до укриттів має бути цілодобовим і безперешкодним. Це не лише реакція
реакція на трагедію 1 червня у Києві, а й на попередні перевірки в Одесі. Там під час рейду комісії в суботу, тобто ось позавчора, охоронець поліклініки не пустив перевіряльників до укриття, бо він був вихідний. Сніданок ще до гучних рішень, до гучних перевірок робив власні рейди укриттями і не лише у Києві, а взагалі по всій Україні. Під час свого останнього рейду Анна Мартищук знайшла багато зачинених сховищ і напередодні вона ще раз пройшла тими адресами, щоб з'ясувати, чи відкрили ті сховки. Результати її перевірки я пропоную переглянути просто зараз. Спальний район столиці. Обираємо на карті бомбосховище, укриття у житловому будинку комунальної власності. На подвір'ї зустрічаємо мешканку Тетяну. А де в нас укриття? От тут начебто є. Але я навіть не знаю, чи воно відкрите. Мабуть, що закрите. Останні дні, ні, і місяці воно закрите. Йдемо разом оглянути. На здивування жінки, нині воно відчинене. Невже відкрили? Ну, мабуть, після такого страшного почали щось робити. Усередині багато труб, сире повітря та неприємний запах. Облаштованих місць чи бодай води немає. Ну, скажіть, будь ласка, якщо рване, то труби, освітлення немає. Ну, все. Стільців ось один, мабуть, хтось ховався. Все. Ну, якщо це називається укриття, то вибачте, це не укриття. Ми об'їздили ще кілька комунальних укриттів міста. Ті, які ми проінспектували, були відчинені, хоч переважно теж неналежно облаштовані. А за цією адресою укриття також у будинку, але не комунальне. Укриття, приватна форма власності, зачинено. Телефонуємо за вказаним номером телефону. Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. Люди про відповідального за це приміщення нічого не знають. Але з початку повномасштабної війни на нього не покладаються, а облаштували собі сховище в підвалі неподалік, яке теж ми застали зачиненим. Кожен поробив собі ключик, хто хоче, відкриває, якщо що, і заходить. У пані Лідії, у якої виявився ключ від приміщення, вистачило 3 хвилин, щоб повернутись з квартири і відчинити нам двері. Досить швидко. Нічого не знаю за те укриття, я не знаю, де офіційне укриття, там офіційне, да? Я там не була і там не знаю нічого. Хто за нього відповідає, як вони відповідають. Люди все самі приносили, ніхто нічого, ці стуля, оце все, бачите. Мешканці самотужки повичищали з підвалу сміття та позносили сюди меблі. У мене тут ціла сім'я моя йде. Оце облаштувала, оце внучка сьогодні тут була. Тут зять, це з дому принесли. Це тут дочка, а тут я. Своє укриття цілодобово не лишають відчиненим через безхатьків, які одного разу влаштували пожежу. Коли повітряна тривога, відчинити підвал можуть багато мешканців, бо мають дублікати. І у вході нікому не відмовляють. Жителі цієї багатоповерхівки під час загрози обстрілу ховаються в паркінгу. Якщо хочеш, то можеш облаштувати, взяти якийсь стільчик чи ще щось. В принципі, нормально. Паркінг не зовсім підземний, та й не позначений на мапі як укриття. Ні, це паркінг для автомобілів. Ну, люди пользуються і завжди відкрито, і по тривозі ми відчиняємо. Офіційне сховище за цією адресою – приватна школа. Ми застали її зачиненою. Не знаю, воно я працює як укриття, але підвал був відкритий. Це ось там, так? Люди, які тут працюють, кажуть, управлінці будинку відкрили альтернативу – вхід у підвальне службове приміщення. І зараз туди потрапити можна. У соцмережах було багато скарг на те, що під час повітряної тривоги містян не пускають до освітніх закладів. Яка ситуація зараз, з'ясовуємо за наступною точкою на карті. У цьому садочку має бути укриття. На воротах – домофон, зустрічає працівниця закладу. Домофон дзвонять, ми запускаємо і записуємо і поводимо в укриття. Як тривога йде, то всі ми забезпечуємо.
Угу. Це цілодобово? Ну, цілодобово. І вихідні теж. А ви сказали, що записуєте. А що ви маєте на увазі? Посвідчення, що дійсно людина, паспорт. А для чого це посвідчення? Як-не-як, ви самі розумієте. Але чому вхід до сховища садочка лише за документами, телефонуємо за поясненнями керівництву закладу? Воєнний час, так? Люди, якщо це вночі, комендантська є година, ви ж не знаєте, хто буде бігти. Ну, ми повинні в журнал записати людину. Ну, хоча б на вді показати свій документ, чи якийсь документ. Згодом жінка запевняє, що в разі відсутності документів до приміщення людей впустять, але обов'язково запишуть дані та мобільний. Адже додаткової охорони об'єкта немає, тож такі заходи винятково в цілях безпеки. Нагадаємо, що повідомити про проблему з укриттями можна, зателефонувавши до кол-центру міста чи на 101, чи залишити онлайн-звернення на сайті міста. Проте навіть після цього не всім вдалося дочекатись результатів. Це результати перевірки Анни Мартинчук. А я нагадаю, що столична влада свою перевірку продовжує, тому будемо стежити за нею. А також ми окремо піднімемо питання в наступних ефірах сніданку щодо укриттів приватної власності. Це буде дуже цікаво. Колеги, вам слово. Спасибі. Забігаю наперед. Там така є колізія законодавча, тому що, по ідеї, є розпорядження про те, що можна виривати в разі чого навіть замки в разі тривоги, але це приватна власність. От тому будемо розбиратися. Дуже цікава тема, важлива. Будуть лайфхаки, дуже хочеться вірити від відповідальних людей. Тох, спасибі тобі величезне. Так, друзі, ну а ми в продовження цієї теми знову ж таки закликаємо вас долучитися до перевірки укриттів. Начебто і міська влада почала вже на це робити акцент, але ми просимо, якщо ви можете без вказання адрес, просто робити світлини або знімати відео, ставити хештег «Моє укриття», відмічати нас в соцмережах, або, можливо, навіть нам просто в директ надсилати вже там з адресами. Да? Ми нікому цього показувати не будемо, але, принаймні, наші журналісти зможуть безпосередньо виїхати на місце і справді перевірити те укриття, яке ви показуєте, в якому воно стані. Надсилайте, будь ласка. Ну і будемо якось далі лупати цю скалу, як то кажемо, розбиратися з укриттями. Можливо, ситуація зміниться. Ну і не вщухає скандал з укриттями. Феноменально довго він просто в просторі завис так над нами, тому що постійно якісь нові інформаційні приводи відбуваються навколо цих укриттів. І от продовження історії. Значить, Голосіївський райсуд Києва обрав запобіжні заходи чотирьом підозрюваним у справі. І найсуворіший захід призначили якраз 62-річному охоронці. Йому призначили 2 місяці в СІЗО. У мережі таке рішення суду викликало просто хвилю обурення. Багато хто назвав його несправедливим на тлі того, як троє інших підозрюваних, а йдеться про керівника лікарні, його заступника і чиновника з району. Вони отримали домашній арешт, вони свої не визнали. Ну і крім того, звичайно, жодних натяків на якісь судові справи по всій вертикалі чиновників інстанції. І райдержадміністрації, і мерії. Ну, давайте зазначимо, що за словами охоронця Віктора Мошкіна, він просто не встиг відчинити двері, бо ракета прилетіла надто швидко і уламки впали близько там 4 хвилини пройшло після тривоги, після вибуху. І він попросив насправді на судовому засіданні суд його не заарештовувати. Вину свою він також визнав. Але суд, тим не менш, заарештував охоронця без права застави. Ну і насправді, от таке рішення суду піддали сумніву і в Офісі Президента. І там заявили вже про намір розібратися з запобіжними заходами по всіх підозрюваних, а їх четверо, ще раз нагадаємо, в цій справі. Ну і величезна кількість, звичайно, і питання до кількості, вибач, чому тільки четверо, скоріш за все, там набагато більше винних. Та? Так, про це теж пишуть і говорять. Але це спричинило такий суспільний резонанс. Вчора просто соцмережі вибухнули від того, що вважають люди, що несправедливо буде зараз загратований цей охоронець. Люди хочуть справедливості, люди хочуть, щоб в цьому питанні розібралися. При тому, що він єдиний, знову ж таки, зазначимо, з чотирьох людей, яким висували обвинувачення, хто визнав свою правоту.
половину. А от всі інші, головний лікар, його заступник, чиновниця району, від, ну, скажімо так, вони обвинувачення в свою сторону не визнали. У мене, Нелі, знаєш, в мережах, що відбувається? У мене навіть не те, щоб захищають цього сторожа, да? І якщо він винний на своєму рівні, він теж має понести покарання. Але в мене багато хто пише, що просто з нього в судилищем зробили цапа відбувайло. Звичайно, так і є. Типу, якщо винні, то давайте розбиратись по всій вертикалі. Абсолютно по всій. Та? І про це будемо говорити. Про політичну відповідальність. Чому на Заході, якщо відбувається скандал такого рівня, в той же день на стіл кладуть заяву про звільнення вся вертикаль влади. От просто вся вертикаль влади, яка за це відповідає. У нас не так. І хто за що відповідає? У нас обов'язково будуть розбиратися в продовженні теми депутат Київради. Єдиний, хто розповів по крихтах все. Після паузи повернемося. Дев'ятого червня. Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі. Цей двір оночив іще близько 100 машин швидкої допомоги. Я хочу показати вам людей надзусиль. Других після Бога. Я не їжджу додому, я тут живу. Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордена, у нього тут сльози отак. Мосийчук плюс люди з Мечникова. Щодня тут життя долає смерть. А знаю, що в інших місцях вони не виживуть. Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю. Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув. Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар. Мосийчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.